Мерія знайшла спільну мову з бізнесом, який надає послуги з оренди електросамокатів. На апаратній нараді в мерії повідомили, що всі відповідні сервіси в Одесі знизили швидкість свого транспорту. Відтепер обмеження по місту становить 20 км на годину, а ось у паркових зонах – менше, ніж 15 км на годину. У департаменті транспорту повідомили, що вони встановили відповідні знаки у парках. В п'ятницю це було зроблено до кінця робочого дня. То есть сейчас организационно готовимся к тому, чтобы просчитать логистику, с полицией надо отработать. Вот договорились с муниципальной безопасностью встретиться, с департаментом городского хозяйства, чтобы в пятницу уже начать, скажем так, выйти более подготовленными. Варто зазначити, що на трасі здоров'я чергують працівники муніципальної безпеки та попереджають про відповідальність за порушення правил. Количество, скажем так, раза в 2,5-3 уменьшилось вот этих несанкционированных заездов, но при этом их достаточно много. Где-то за прошлые сутки порядка 150 случаев, когда мы убирали этот транспорт с трассы здоровья.